Метро на Виноградар – тема, яка турбує всіх киян вже кілька років поспіль. Чи розпочнеться його будівництво наступного року? Про це говоримо сьогодні в прямому ефірі депутатської приймальні. В студії депутат Київської міськради Вадим Сторожук. Пане Вадиме, вітаю вас. Давайте нагадаємо, з якої частини міста сьогодні можна долучатися киянам до нашої розмови. Я вітаю всіх мешканців міста Києва. Ми є територіальною єдиною дільницею, але особлива увага – це Вітряні гори і Виноградар, 82-й виборчий округ. Отже, Виноградар та Вітряні гори, обов'язково долучайтеся, ми розпочнемо. (223) 0971 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Ми запрошуємо вже всіх жителів Подільського району, а особливо жителів Виноградаря та Витриних гір, обов'язково долучатися до нашої розмови. Ще раз нагадаю, що пан Вадим Сторожук є сьогодні нашим гостем. Округ номер 82 – це профільна частина, якою він опікується. І так само нагадаю, що він є представником комісії з питань власності. Тож обов'язково долучайтеся. Так само нагадаю, що впродовж всього прямого ефіру на ваших екранах традиційно адреса депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Вадима Сторожука. І, звичайно, нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Шавро. Отже, пане Вадиме, дійсно розпочинаємо ми розмову саме з тематики метро на Виноградар вже кілька років поспіль. Під час прийняття бюджету на наступний рік ми бачимо основною зі статей витрат – це метро на Виноградар. Так було і в бюджеті 2018, так само і в бюджеті 2019. Декларують про те, що саме це є основною доходною частиною витрат. Розкажіть, що сталося в цьому році, що не дало змогу реалізувати ті кошти, які були передбачені на початку року? Прошу. Дякую. Я би не говорив, що декларують. Мабуть, декларації були в попередніх періодах все-таки. Це була декларація і просто номінація. Метро на Виноградар – це вже як анекдот. Коли виборчий процес почався в 2015 році, я пам'ятаю, це мені виборці розказували як анекдот. Каже, якщо ви ще будете нам розказувати про метро на Виноградар, то ми реально втомилися від цих казочок. Що сталося? Сталося об'єктивно дуже багато речей продуктивних. Відіграний тендер, є виконавець по тендеру. Відповідно, є залучення коштів, в тому числі з державного бюджету. Саме в цьому періоді ми бачимо, з 2015 року починаючи, по сьогоднішній день, наскільки держава працює вертикально інтегровано. Що я маю на увазі? Базово ми розуміємо з вами, що більшість і відповідальність в місті за ті речі, які відбуваються з точки зору розвитку міста, надбань міста, несе команда мера і партія, по суті, президента. І маємо єдину вертикаль на таких речах. Ми, як місто, надали свої кошти з міського бюджету на реалізацію проєкту метро на Виноградар. Місто не було залишено наодинці, тому що ми розуміємо, що у міста є інші потреби. Ми розуміємо для себе, що ці кошти потрібно було десь залучати. Хто, як не держава, має стати партнером в цьому процесі. І так само Кабмін виділив відповідні кошти, це порядка 2,5 мільярдів, на метро на Виноградарі. Так, тобто було залучено із міського бюджету, і з державного бюджету на цей 2018 рік досить велика сума коштів. Трошечки не так. 2018 рік, ми вже маємо кінець 2018 року, грудень місяць. Я говорю зараз про перспективу 2019 року. І говорю про те, що в 2019 році, починаючи з 2019 року спочатку, і в перспективі 2021 року, до 2021 року ми отримаємо кінцево дві станції з відгалуження на Виноградар, з відповідним депо. Ми маємо отримати кінцевий продукт – метро на Виноградар. Так, пане Вадиме, тобто ви маєте на увазі, що ті кошти, які були залучені цього року на проєкт метро на Виноградар від міського бюджету, вони були повністю використані на цей проєкт? Ніяким чином вони не були використані. Що сталося з цим? Ми мали процедуру тендерну, прозору, де була перерва в цій процедурі, тому що були зірвані торги. Скажемо так, торги не відбулися, по суті. Зараз торги відбулися. Осінь-зима ми маємо, як я вже сказав, виконавця. Це профільна компанія «Київметробуд». І є всі надії на те, що при ритмічному фінансуванні цей проєкт буде реалізовано. Виходячи з меж проєкту, я маю на увазі протяжності взагалі лінії, це порядка 3,7 кілометрів. Є всі по графікам, по погодним умовам, є всі перспективи закінчити цей проєкт в відповідних рамках, які були означені мною вище. Тому що закритим способом ми йдемо 1,3 кілометра, це складні умови, потім решту ділянки ми йдемо відкритим способом. Це полегшує роботу і, відповідно, менші кошторисні витрати. Тому я впевнений на сьогоднішній день,
і перспективі в тому, що цей об'єкт буде закінчений. Це не просто метро на Виноградар з точки зору, як для виноградарців. Я акцентую увагу, що це розвантажує так само в цілому трафіки по місту. Тому що найближча станція метро, до якої треба було доїжджати моїм виборцям, мешканцям саме Верхнього Подолу, це 30 хвилин часу транспортом. І відповідно, це відповідний навантажений трафік. І своїм автотранспортом люди доїжджали. Зараз є всі сподівання, що в легкій доступності, це на районі проспекту Правди, вулиця Межової, це перші станції, відповідно, в більшій доступності для людей, тому що Виноградар є тою красою, що він є, по суті, весь пішохідний. Є зручно, доїжджають, доходять люди. І навіть якщо віддалених точок, це незначний проміжок часу, 10 хвилин, і автобусом ти вже на станції. Так, пане Вадиме, ми продовжимо ще обов'язково цю розмову. Про метро не завершимо, ще продовжимо. Після запитання, добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. У мене, шановний пане депутат, два питання. І прохання не дати обов'язкову відповідь. Ось саме раніше нас обслуговувало в Київенерго Ахметова. Вони саме грабували нас. Потім саме стало Київтеплоенерго комунальної власності. В моєму будинку саме гаряча вода саме до цього моменту не з'явилася. Тобто скляна тече, вода 25-26 градусів. Але Київтеплоенерго мені надав відповідь, що вода гаряча з 10 жовтня появилася. Саме ось пані Альона надасть збрехати. Я і 20 жовтня планував, що води не було, і 25 жовтня. Я взяв в ЖЕКу саму довідку, що саме вода в будинку відновилася 27 жовтня. А тепер питання. Скажіть, будь ласка, як мені, інваліду, на візочку зробити перерахунок? Бо пан Щербина, це директор центру комунального сервісу на Кривоноса 8, жадає, щоб я її приніс особисто. Саме не мене пандусу, не мене. Так, все почули, почули. Дуже дякуємо. Дякуємо за ваш такий дзвінок. Переконана, що це питання турбує не тільки вас, а й багатьох киян, які стикнулися цього року з подібною проблемою. Прошу, пане Вадиме. Тут в цьому якраз питання, декілька питань виникає з точки зору доступності сервісу і з точки зору якості сервісу. Я завдячую за таке ємке питання, змістовне. Я хотів би, щоб все-таки людина залишила адресу своєї по можливості і контакти. Відносно пандусу, якщо пандус відсутній, зокрема по округам, які 82, 83, 80, ми здійснюємо програму по встановленню пандусів. При зверненні і розумінні сусідів, бо дуже багато виникає нюансів з вашими сусідами, коли сусіди категорично проти, щоб створити зручність. У вас були такі випадки? У нас були такі випадки, на жаль, і це стосувалося безпосередньо дітей-інвалідів. Це мене особливо викликає роздратування, коли сусіди не розуміють свою десь перспективу, дай Боже всім здоров'я, і не розуміють, що такі умови мають бути забезпечені. І ми йдемо командно для того, щоб такі умови забезпечити доступності. З точки зору сервісу, я неодноразово звертався, я мінімум два рази звертався до відповідних комунальних структур, які мають забезпечити цей сервіс, в тому числі депутатськими зверненнями, відносно того, що має бути доступність для людей з відповідними потребами. Я хотів би, щоб я безпосередньо цю ситуацію візьму на свій контроль, і ми її опрацюємо. Більше того, безпосередньо на Подолі. Я співпрацюю з багатьма якраз громадськими організаціями, які опікуються людьми з відповідними потребами, людьми похилого віку, і тим чи іншим чином ми це регулюємо. На жаль, допоки система не працює, я говорю це критично, на жаль, допоки система не працює ритмічно, і нам доводиться як депутатам, це така місія депутатів, в ручному режимі цим займатися і забезпечувати. Наскільки швидко у вас це виходить, як у депутата, який постійно щодня працює на окрузі і, власне кажучи, має змогу достукатися до більшості комунальних підприємств, які опікуються цими питаннями? Залежить від кожного випадку конкретного. Якщо говорити про послугу, про якісь послуги, яку наводилась в датах ритмічно, в нас був реально такий резонанс на округах, коли люди зініціювали через соцмережі збори і закликали на те зібрання. Це було в районі торговельного центру, в районі перехрестя Свободи і Правди. Тобто самостійно зібралися? Несамостійно люди зібралися за свої ініціативи. Розуміючи ініціативу людей, ми пішли на зустріч.
Я особисто був присутній на тій зустрічі, так само були присутні від колег представники і помічники від депутатів. За нашої ініціативи присутні були адміністрація. Я завдячую Подільській адміністрації, що вони проявили, скажімо так, мужність в даному випадку. Вони прийшли на зустріч з людьми. І в тому числі були представники теплопостачальної компанії. Тобто це було одне з тих перекриттів вулиць? Перекриття вулиць, на щастя, не відбулося. Тому що ми, перше, ми з людьми переговорили, ми мали розмову беземоційну, ми мали розмову наступну. Є відповідний графік подання послуги, він є невиконаний. Щоб виправити дану ситуацію, ми взяли тайм-аут, попросили в людей, реально попросили, теплопостачальна компанія з розумінням пояснила для людей, люди це зрозуміли, що відповідні терміни є необхідними, тому що комунікації є зруйнованими. І це не вина нової комунальної компанії, а тої компанії, яка до цього часу управляла міськими активами. Ми ніяким чином не вкиваємо на попередників, але є відповідна ситуація і факт то, скажімо так, доводить. Відповідні терміни, відповідні графіки, вони були доведені до людей, були надані по адресні, скажімо так, переліки для теплопостачальних компаній, бо так само координацію потрібно було здійснювати. Ми командно з боку депутатів, які представляють поділ, це Наталія Маслова, Олексій Окопний, ми включилися в цю роботу, скоординували роботу. І відповідним чином на сьогоднішній день це питання було знято з точки зору не подання гарячої води, тепла і так далі. Але виходить, що для того, щоб максимально оперативно спрацювати, потрібно ось таким чином людям конкретно в кожному індивідуальному випадку реагувати. Ні, там зовсім інше, я з вами не погоджуся, бо це ми закликаємо до перекриття вулиць десь по-своєму. Не таким чином. Я вам скажу, що та проблема, яка виникла, вона виникла реально, десь по-своєму це була катастрофа, тому що на магістральній трубі був величезна аварія, і відповідно без послуги залишилось декілька будинків. Більше скажу, при тому ритмі роботи, з яким подавалася послуга на Виноградові-Тріні гори, на своєму окрузі, на окрузі 83-му, я це безпосередньо опрацьовував з людьми, тому що люди самі, у мене, на жаль, потужності моєї команди, вона в мене велика команда Виноградарі-Вітряні гори, але, на жаль, не вистачає, щоб контролювати кожен будинок і кожну послугу, зокрема. Тому ми маємо контакти в кожному будинку, ми маємо, по суті, своїх представників, там, порядка до 3-5 людей, які нам сигналізують по якості послуги тої чи іншої, в тому числі по прибиранню сміття, по послузі, по теплу, по гарячій воді. І ми на це реагуємо. Коли ти плавно реагуєш, як плавний пуск, скажімо так, люди, які мають відношення до техніки, зрозуміють, про що я говорю, тоді ти не маєш поламку двигуна. Коли це відбувається, ну, скажімо так, через техногенну якусь історію, відповідно, ти втрачається контроль. Реагувати на це емоційно я сам міг би реагувати, тому що, я скажу більше, ця проблема не є для мене віддаленою. Мене так само не було довгий час, я проживаючи на Оболоні, будинку, якому 40 так років, само у вас не було, мене так само води. Довго не було гарячої води, було відключення по теплу. І говорити про те, що я прямо користуюся адмінпливом і зразу набираю, вибачте, будь ласка, заступників мера, як мінімум, ну, це не є коректно. Скажу більше, що в першу чергу, як це не звучить дивно, ми, депутати, займаємося округами. Тобто ви телефонуєте часу, до керуючої компанії? Ми не просто до керуючої компанії телефонуємо. Це і зустрічі, це і робота безпосередньо, якщо є потреба в притягуванні, в тому числі координація з технікою, залучення техніки. І це не обов'язково завжди місія керуючої компанії. Керуюча компанія, вона працює локально на будинку, коли є, ну, скажімо так, порушено з циркуляцією, коли зараз говорилось про температурні режими відповідні. Так. Коли говориться про магістралі, як такі, то це відповідне комунальне підприємство, яке нами створене, проголосовано, яке сьогодні несе тотальну відповідальність за ті процеси, які відбуваються з теплом і з гарячою водою. Хочу сказати, що, бо це в тему буде, що достатньо ця компанія, люди, персонал, які працюють в цій компанії, незважаючи на той тягар, який випав на їхні плечі, достатньо ритмічно почали працювати. Можливо, це просто стимуляція депутатів від Подолу. Ми так простимулювали, але зараз вже в цей період зараз, краще, ніж буквально на початку. Силу тих речей, коли перепаде температур, відповідно комунікації, люди, які мають відношення до теплопостачання, до водопостачання, вони розуміють, що при таких речах, коли температура понижається або піднімається, є відповідні пориви труб. Страшна аварія вчора була у мене якраз на окрузі, на Світлицького вулиці. Порив, так. Порив. І люди, які працюють в компанії, вони відпрацювали цілодобово, по суті. Вони зайшли на роботу ввечері, а закінчили роботу. Подача тепла була в
5 годин 30 хвилин. У мене прийшла смс. Продовж доби мені мешканці вже прислали смс, що все, дякую, в нас вже є послуга. Ми зараз, це невеликі слова. Депутати сьогодні реально працюють, так само, як і компанії, цілодобово. Ми розуміємо нашу відповідальність. Нас, як владу, запитають і запитують. Пане Вадиме, хочемо поставити питання. Зараз ми вже маємо завершувати саме цей блок питань, саме цю тематику. Однак, якщо ви вже почали говорити про пориви, дійсно, депутат досить швидко може вирішити подібне питання, особливо, якщо є підтримка громади. Однак, ми знаємо, що є округи, на яких немає депутатів, і не завжди депутати, які опікуються округами, які є поруч, можуть одразу швидко допомогти. Тому що в них так само, як ви щойно зазначили, дуже величезна кількість будинків і подібних інших локальних проблем. Яким чином звичайний киянин має діяти, якщо у нього біля будинку стався порив, і потрібно одразу, зараз, швидко, максимально ефективно вирішити цю ситуацію? Що потрібно робити? Ну, по-перше, я вам гарантую, що всі мешканці Києва обізнані в комунікації з диспетчерськими службами. Це однозначно. До нас телефонували, казали про те, що диспетчерська служба може або не брати слухавку, або бути зайнята, тому що всі телефонують і всі хочуть дізнатися, що сталося. Однозначно. От це ремарка ваша про те, що всі телефонують, всі хочуть знати, що сталося. Це якраз мінус компаніям комунальним, коли вони невчасно інформують. Елементарно розклеєння оголошень на під'їздах немає. Це елементарні речі. Правда. А недостаток інформації, просто її дефіцит, породжує такі хаотичні рухи про маніфестацію, прикриття вулиць. Коли ти достатньо доступно людині пояснюєш про те, що є відповідні процедури з точки зору вивозу техніки, виїзду техніки, розкопки, і це потребує відповідного терміну. Зовсім інше реагування. З людьми треба спілкуватися. Ми за той довгий час, який переживала наша країна, просто був обрив спілкування влади і людей, мешканців. Я вам скажу більше, що із досвіду трирічної роботи депутатської люди реально спрагли за спілкування. Людей тримали, ну, я зараз ніяким чином не різні були категорії, скажімо так, чиновників, різні категорії і партії були різні, але був трохи перекос в тому, що люди самі розберуться, люди самі вирішують. Так, не було інформації. Звичайно. Зараз, коли як зараз це є інформування, і зараз більше того, зараз за ініціативи мера створена відповідна інтерактивна карта. Угу. Ця карта буде в найближчому часі, вона напрацьована паном Назаровим, відповідним керівником департаменту. Угу. Ця карта відповідним чином, я сподіваюся, що найближчим часом з'явиться в доступі для мешканців. Вони зрозуміють, що відбувається. З точки зору, на цій карті буде відповідні маршрути, маршрутизовано, де знаходиться та чи інша аварійна бригада, яка є пошкодження, щоб люди розуміли, що... Що сталося та, взагалі що зараз? Що сталося, так. Перше питання. Друге питання, що саме влада міська розуміє, що це сталося, і влада докладає максимальних зусиль для того, щоб облаштувати цю аварію, і щоб максимально короткі терміни люди отримали послугу. Ну, а з приводу конкретики термінів, я так розумію, що жоден не може сказати, для того, щоб вже точно знали люди, скільки часу потрібно перечекати або перетерпіти саме цей період, поки що сталося. Дивіться, от конкретний приклад, то, що я тільки що наводив відносно Світлицького. Це дуже позитивний приклад з приводу Світлицького. Він позитивний. На жаль, дуже часто виходить так, що це більше терміни. Нас, знов-таки, на своєму досвіді, я вже переконався на особистому. Але з точки зору Світлицького, коли люди заходять, от із досвіду, вони трошки є досвід, скажімо, в комунальній сфері з 2009 року, як мінімум, люди, які безпосередньо дотичні до процесу розкопки, вони безпосередньо бачать, в які терміни вони це можуть, і вони реальні терміни називають. І вони ці терміни озвучують для людей, які підходять до мешканців, от буквально біля цього котлована, тому що ж ми розуміємо, взимку залишитися без тепла, ну, з будинків люди виходять і цікавляться. Відповідно, в силу тих обставин, що це от в тому випадку відбувалося вночі, ніхто ті оголошення і не встиг поклеїти. Бо всі розуміли, що немає змісту їх клеїти, всі розуміли, тому що до 6 години ранку на ранок має бути послуга. Все, без нюансів. В іншому випадку потрібно максимальне інформування. В іншому випадку, я про це не один раз говорив із колегами з теплопостачальних компаній, із колегами Центру комунального сервісу, що безпосередньо інформування людей, коли ми їх не триваємо в вакууму знань і інформації, воно дає тільки в плюс вам, як людям, які виконуєте свою роботу ритмічно і вчасно, і тим людям, які не заходять в хаос і не розуміють, що відбувається. Людям потрібно інформування.
їм потрібно знати, коли вони отримують послугу. Так, на жаль, зараз досить часто його дійсно не вистачає, однак будемо сподіватися, що подібні ресурси, от як ви зазначили, і карта, де будемо бачити маршрути, буде з'являтися і надалі, і буде максимальна комунікація налагоджуватися. Вам дуже дякую, пане Вадиме, з приводу цієї тематики. Ми чекаємо дзвінків обов'язково. Будь ласка, Виноградар та Вітряні Гори, долучайтеся, 223-0971. Ми будемо чекати всі ваші запитання до нашого прямого ефіру після невеличкої реклами. Будьте з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, що депутат Київської міської ради Вадим Сторожук сьогодні є гостем нашої студії, і ми чекаємо дзвінків з Виноградаря та Вітряних Гір. Будь ласка, жителі Подільського району, а саме цієї частини Подільського району, ми запрошуємо вас обов'язково долучатися до нашої прямоефірної дискусії. Ще раз 223-0971, вже долучайтеся з вашими запитаннями. А з вами, пане Вадиме, поговоримо не про питання комісії і не про питання округу, а про загальноміське питання. Ви є одним з авторів проєкту рішення Київської міської ради з приводу ревіталізації дитячих садочків. Тобто ті покинуті будівлі або ті, які займаються іншими органами державними або приватними, мають віддати ці будівлі назад до дитячих садочків. Розкажіть, на якому етапі процес? Чи настільки легко все відбувається, наскільки це передбачалося? Дійсно, ви праві. Єдине, хотів би уточнити, що це не покинутий, саме йде мова про будівлі, в яких перебували. Ми пам'ятаємо той період, скажімо так, виходу з радянського простору в сучасну державу Україна, коли багато ми як держава отримували нові інституції, і багато таких інституцій, як то прокуратура, податкова, пенсійні фонди, пенсійні фонди, вони якраз з'являлися профільно в садочках. Ну, така, знаєте, трошки якась тому анекдот присутні, але не до сміху було нам в 15-му, починаючи з 14-го року, коли ми отримали шалені черги в дитячих садках. Слава Богу, місто розвивається і тільки позитивна динаміка по приросту населення. Відповідно, є нові створюються сім'ї, діти народжуються. Це дуже добре для столиці, але нам цю проблему треба якось вирішувати. Є відповідні шляхи для її вирішення, як то побудова нових садків, але це відповідні терміни і кошториси, і кошти. Так. І є диверсифікований підхід, це якраз легітимно в юридичній площині державні інституції мають покинути ці приміщення і надати їх повернути назад для дітей. Так, і впродовж цього року вже ми, відповідно, з фундаторами цього рішення, ми були спільно з моїм колегою по залу, це Вахелем Юрієм. Відповідно, це народилося в практичній площині під час роботи в комісії, ми спільно працюємо в комісії. Найшло об'єктивно найбільшу кількість, мабуть, голосів в тому порядку денному, який був, тому що вся зала розуміла, що це запитання, що воно реально позитивне для міста. На якому етапі зараз? Буквально, у нас сьогодні було засідання комісії, буквально, мабуть, 2 тижні тому ми якраз поставили питання про те, що в тому проєкті, в тому рішенні є передбачена інвентаризація і відповідні алгоритми. Ми чекаємо в періоді кінця січня місяця відповідний звіт по районам, по таким приміщенням, по термінам виходу договорів з терміну давності, мається на увазі, що кожен договір має 3 роки по перебуванню. І, відповідно, ми будемо ініціювати, відповідно, посилаючись на рішення Київради, будемо ініціювати закінчення цих договорів в законні терміни і рекомендувати службам відповідним державним або державного спрямування, якщо це не профільно освітні заклади, рекомендувати шукати собі інше приміщення. Тому що ми отримуємо площини, які потребують ремонту. Ми це розуміємо для себе, що в будь-якому випадку нам будуть потрібні кошти, але не такі кошти, як забудову нового садка. І, відповідно, ми маємо зовсім інший, скажімо так, таймінг по часу по реалізації цього проєкту, тому що одна справа – побудувати, друга справа – відновити. Так, звичайно, на це набагато такі менше заклади. Часу. Так. І, по суті, цей процес прагматичній площині. Я сподіваюся, що наступного року ми будемо мати
скажімо так, перших ласівочок, народжених з цього проєкту рішення. Цього року ми вже спілкувалися з декількома депутатами, які говорили про те, що вже є позитивні приклади, однак супротив державних закладів досить великий. Якщо приватники ще якимось чином реагують, державні заклади починають говорити про те, що ні, все ж таки вони тут вже досить довго займають це місце. Чи до вас особисто було якісь звернення з приводу подібної теми з державних закладів або якісь реакції, ви знаєте про них? Ні, таких реакцій, ну, в першу чергу, такі б реакції долітали би до нашої, скажімо так, комісії, яка опікується якраз питаннями майна. Таких реакцій не було. Такі реакції мають відповідну відповідь, вибачте за тавтологію, тому що є відповідний, проголосований тотально представниками громади міста Києва, депутатським корпусом, проголосоване рішення. І тут має бути поставлена крапка. Таких, по суті, таких приміщень, якщо брати в масштабах міста Києва, їх достатньо для того, щоб скомпенсувати ту чергу, яка сьогодні, на щастя, я вже говорив про народження з дітей, на щастя вона є, але, на жаль, для нас, як для людей, які опікуються з реалізацією комфортних умов проживання для киян, на жаль, вона ще існує. Тому ми, скажімо так, сподіваємось і живемо тим, що наступного року у нас починається саме в площині цього рішення, реалізація. Тобто якраз наступного року всі пенсійні фонди і всі, хто зараз ще поки перебувають? В кожного з них, у цього договору, там, де перебувають пенсійні фонди, там, де перебувають податкові. Є окремий термін. Є окремі терміни. Угу. Вони можуть бути, як то в червні 19-го, так само в липні 20-го. Угу. От якраз ми в січні місяці будемо мати звіт по районам, по тим термінам. І будемо давати доручення від комісії попередити відповідні державні установи про те, що в них закінчується, і вони мають собі знайти відповідні площини для свого перебування. Тому що ми свідомі того, як люди, які пройшли відповідний життєвий шлях і працювали так само на державній службі, що бюджетні кошториси, вони мають своє так само значення, вони формуються і сплачуються за орендними відповідними ставками, але місто по відношенню до держави, на щастя, так само, ми завжди з відкритими обіймами, ми протягуємо завжди руку, і для державних установ ми надаємо пільгові ставки. Тому що ми розуміємо по пенсійному фонду, що пенсійний фонд робить, несе свою місію. Так, звичайно, йому потрібна соціальна допомога і якийсь бюджетний внесок для того, щоб вони могли це робити. У вас на окрузі є подібні заклади, які зараз перебувають, і там мають бути потім дитячі садочки? Ні, на жаль, немає таких закладів, таких об'єктів. Чому я кажу «на жаль»? Тому що ми для себе і з теперішнім заступником голови міського Мадріївським, паном Мадріївським Тимоколаєвичем, розуміємо для себе перспективу приросту населення і, відповідно, діток по масиву Виноградар, Вітряні гори. Тому що там будується, розбудовується новий житловий масив, відповідно, забудовник передбачив такі заклади, але ми розуміємо для себе все одно, що такі речі треба, звичайно, треба супроводжувати від міста. Або то буде ще розширення груп, де вже, по суті, в нас садки наповнені. До речі, по більшості садків ми так само провели значну роботу за 3 роки. У нас є садки повністю відновлені, реконструйовані. Це сучасні садки в яскравих кольорах, з новими майданчиками, з зеленими зонами на весну. І, відповідно, люди, ну, скажімо так, батьки ведуть туди своїх дітей. Вони потребують знову-таки такого ж самого сегменту, достойного столиці. Але а ще й метро з'явиться, і взагалі зовсім інша історія буде. Я це говорю на прийомах особистих з мешканцями. Вони в захваті не стільки навіть від того, що трафік покращується, а від того, що вони приходять і кажуть: «Вони Павлович, ви знаєте, так ви ж нам, крім того, що зараз термосанація, вікна змінюються, покращуються наші умови, а ще ж метро, це ж вартість квартир зовсім інша». Ну так. Люди з ринковою економікою. І на це також, звичайно, можна звернути увагу. Так, дуже дякую. Ще раз хочу нагадати всім глядачам, прошу, Вітряні гори та Виноградар, ми чекаємо на ваші дзвінки, долучайтеся обов'язково, 223-0881. Ми продовжимо говорити саме про питання, які стосуються життя у вашому масиві, і продовжимо, дійсно, пане Вадиме, говорити про такі практичні нюанси, які стосуються Виноградаря, а саме водопровід та каналізація у приватному секторі. Досить багато ситуацій цього року по місту, що каналізаційні роботи почали проводитися, і на наступний рік не виділилися далі кошти для того, щоб це продовжувати. Розкажіть, яка ситуація у вас, на якому етапі взагалі весь цей процес? Прошу. Ну, добре всі пам'ятаємо ініціативу по малоповерховій забудові, коли була існувала програма. Вона була написана Олександром Олександровичем Омельченко ще в свій час, глибоко поважним мером.
Але в якомусь періоді було знято фінансування з цих заходів, і, на щастя, вже при теперішньому очільнику міста панові Кличкові, ми повернулися лицем до цієї історії з програмою. Mm-hmm. І от в мене, зокрема, є на окрузі величезна проблема існувала. Ми її зараз, скажімо так, знімаємо цей резонанс. З точки зору приватного сектора, це вулиці Мусиджаліля, Косенка і, скажімо, з заходом на 83-й округ Чигиринська. Ми коли ми стикнулися з чим під час виборчого процесу? Про те, що люди, як за вимогу виставили, про те, що не облаштовані, не заасфальтовані дороги. Коли ми почали розбиратися командно, в чому там суть питання, я розумів, як людина, яка працює в відповідній профільній компанії, про те, що є неузгодженість по проєктуванні, неузгодженість по недовиконанню робіт саме з водопостачання і з каналізування. І, відповідно, треба було зробити не так, як в совєтські часи робилося, що спочатку асфальт покладе, потім копаємо і труби міняємо. Спочатку ми заклали кошти і в цьому році почали роботи по комунікаціям, угу. Це якраз приватний сектор. На наступний рік вони залишились перехідним, в перехідному періоді, і мною було зініційовано додаткові кошти, бо ті кошти, які закладалися в минулому році, їх було недостатньо, в тому числі для облаштування, для асфальтування, щоб створити належні умови, комфортні для мешканців. Mm-hmm. І по тому, що ми отримали, є всі надії і сподівання, що ми закінчимо ту довгорічну проблему, яка існувала для мешканців масиву Винограда Вітряні Гори, саме приватного сектору. Вони будуть і з стабільним водопостачанням, з водовідведенням, і з асфальтованими дорогами. Тобто, скільки коштів, давайте так конкретно, на наступний рік виділено саме на цей процес? По суті, на кожну із цих вулиць це окремі статті витрат. Угу. Глобально це порядка під 10 мільйонів гривень. І окремо на кожну вулицю, і ці кошти вже будуть наступного року починати повністю реалізовуватися. Це частково, то, що я тільки що говорив ще раз, частково це реалізовано так. З точки зору прокладення комунікації. Завершальна фаза – наступний рік. І все до кінця 2019 року повністю все це буде завершено. Так, пане Вадиме, дуже дякую. Давайте поговоримо про те, що ж цього року, які плани, які були 2018 року, а саме передбачені в програмі соціально-економічного розвитку, на скільки відсотків вам вдалося реалізувати їх? Ну, я би говорив би, мабуть, не відсотково. Відсотково – це така, так само планування радянського періоду. Я би говорив би все-таки пооб'єктно. Але переліковувати весь масив об'єктів не є доцільним, я скажу описово. Так. Описово по профілю термосанації, по профілю, скажімо так, енергозбереження, по облаштуванню поставлені вікна, ми зробили ремонти дахів, ну не я безпосередньо, відповідно, за нашу ініціативу були надані кошти, виділені кошти з міського бюджету на масиви Виноградар, Вітряні Гори. Угу. Коли ми говорили про депутата, ви згадували про аварії там, де депутата немає, до кого людям звертатися. Так сталося, що поряд округ, який межує з моїм 83-й округ, там депутат не обраний. І люди, які проживають, мешканці на цьому окрузі, вони вже півтора року приходять до нас, по суті, два роки, приходять до нас приймально по тим чи іншим проблемам, по тим чи іншим справам. І ми так само долучилися до цього округу командно, працюємо і покращуємо так само умови на цьому окрузі. Крім того, отже, що ж вдало вам все ж таки? Що я, вдалося? То, що я для себе ставив за ціль, не будемо говорити 100%, а будемо говорити на 99% виконано. Більше того, при коригуванні відповідному осінньому ми випросили кошти ще на масиви Винограда. І в нас буквально в цьому періоді, буквально під ялинку, на вулицях Межовій, на вулицях Свободи, що мене сильно радує, я якраз на вихідні був по закінченню робіт дивився, угу. Так само і дахи відремонтовані, вікна поміняні. Тобто це вдалося зробити це повністю саме за рахунок тих коштів, які були ось в листопаді перераховані, правильно? Це в цілому тотально за всі кошти, ще раз, кошти, які були проголосовані в кінці року на планові на 2018 рік, вони були освоєні, угу. З точки зору реалізовані в об'єктах. І другий транш, який за нашими, скажімо так, за нашою роботою, за нашими з депутатськими зверненнями були так само залучені в осінньому періоді. Угу. Вони так само є імплементовані і реалізовані в заходах на окрузі. Це так само термосанація, це встановлення вікон, це облаштування під'їздів, це, по суті, дитячі майданчики, це протягом всього року ремонти в дитячих клубах, дитячих садках.
Тобто все вдалося зробити? Повністю, що ми собі планували, у нас в цьому році форс-мажорів не виникло. Асфальтування так само міждворових проїздів було здійснено. І ми живемо вже планом на сьогоднішній день, як нормально, як держава проголосувала бюджет, як місто проголосувало бюджет. Ми так само для себе живемо планом наступного року. Ми розуміємо для себе, що при відповідних температурних режимах при першому теплі у нас на окрузі з'являються знов чарівники, які починають здійснювати покращення умов для наших мешканців. Так, ну це така з тих кількох тижнів, поки ми говоримо про реалізацію програми соцекономрозвитку, це вперше, коли депутат говорить про те, що повністю все точно реалізовано і вже ніяких робіт зараз не відбувається. Тобто до 31 числа вже повністю все зроблено. Це досить гарний результат. Я ще раз хочу запросити киян, залишається кілька хвилин. Будь ласка, Виноградар, долучайтеся. І кілька хвилин останніх нашого ефіру. Хотіла присвятити метро на Виноградар, але у нас з'явився дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий день. Здравствуйте. Так, добрий день. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, має таке коротке, у нас берег по мільйовій 6. Угу. Вулиця мільйова 6. У нас тут нічого не робиться. Чердак скоро впаде. Покраски немає, поділки немає, окна не вставлені. Так. Алло. Так. Алло. Почули, все, почули. Так, дуже дякуємо. Я так розумію, що це не зовсім Виноградар, правильно? Я не був взагалі. Межова 6? Так. Ну, це Виноградар. Так, прошу. Що би я рекомендував би людині, яка телефонувала, як це відбувається? Я просто в короткому режимі, виходячи з того, що в нас достатньо мало часу залишилося. Угу. Всі речі, які відбуваються 3 роки, вони відбуваються за безпосередньої ініціативи мешканців. І на контролі так само перебувають по реалізації ремонтів безпосередньо у мешканців. Мешканці формують запитом до депутата, при моєму спілкуванні, це так працює по всім округам. Всі мої колеги точно так же працюють. Угу. Людина, яка зараз телефонувала, я запрошую на спілкування особисте, я поясню, ми попрацюємо спільно, і ті речі, які сьогодні людей не влаштовують, я готовий до них долучатися, залучати кошти як бюджету міста, так само в деяких речах. Є симпатики мої, є симпатики Виноградаря, які додатково інвестиціями диверсифіковано долучаються до процесів, до тих, які ми проводимо 3 роки поспіль на масиві Виноградаря. Тобто виходить, що ті речі, про які ми говорили от буквально кілька хвилин тому, про реалізацію програми соціально-економічного розвитку, весь поадресний перелік – це виключно ті речі, на які наголошували саме жителі. Тобто саме вони приходять до вас, звичайно, до приймання. За зверненням мешканців. За зверненням мешканців. При спільному опрацюванні дуже часто ми спільно виходимо на ті об'єкти, спільно інспектуємо, розуміємо для себе, що саме пріоритеті є, тому що ми маємо зрозуміти, що ми лімітовані все одно, як місто в коштах. Незалежно від того, що ми зараз по бюджету працюємо на приріст, у нас наступний рік є профіцитним з бюджетом, угу. У нас шалений приріст по бюджету, ми маємо 54 мільярди, це хороший бюджет для столиці. В основі своїй ми закладаємо саме в майбутнє, в освіту 16 мільярдів. Нас більше цей, ми розуміємо, як місто, як ті люди, які сьогодні взяли на себе відповідальність за місто, відповідаємо в першу чергу на виклики освітньо-соціальні. Ну, у нас іншого шляху немає. Так, і відповідно комунікація. Висновок робимо. Ті кияни, я знаю, що ще у нас було питання з Виноградаря. Ті, хто не встиг поставити своє питання, і ті, можливо, хто так само планує в своєму будинку або в навчальному закладі, в якому навчається ваша дитина, якісь гаразди, обов'язково звертайтеся до депутатської приймальні. Саме ті, хто найбільш активні, ті отримують своє місце в адресному переліку. Правильно я розумію? Звичайно. Так, тому будьте активними. Прямо зараз на ваших екранах адреса приймальні, також номер телефонів. Вам, пане Вадим, ми надаю можливість перед святами привітати всіх киян з прийдешнім Новим роком. Це, прошу. Почесно, дякую, така місія. Я від себе особисто, від цього депутатського корпусу, тих людей, які взяли на себе сьогодні відповідальність, вітаю всіх киян і тих людей, які зараз нас дивляться, з прийдешніми святами. Хочу побажати розуміння і віри, розуміння того, з якою місією і що ми зараз, яке свято переживаємо. Це свято надзвичайно торжество велике. Це народження Спасителя. Ми маємо зрозуміти для себе, що саме Бог спустився до нас в образі нашому людському, взяв на себе всі наші гріхи і, відповідно, показав своїм прикладом, який шлях треба пройти. Понести відповідні тягарі і ті тягарі з радістю сприйняти і віддати любов'ю для
тих, хто тебе оточує. Поділіться своїм теплом і добром з тими людьми, які поряд з вами, які того потребують. З прийдешними святами, щастя, здоров'я і миру в нашій Україні. Я вам надзвичайно дякую, пане Вадиме, за таке привітання. І дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради пан Вадим Сторожук. Вам вдячна надзвичайно за те, що ви були з нами у прямому ефірі. Ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож обов'язково залишайтеся з нами на телеканалі «Київ» і до зустрічі.